Київ Morнінг Шоу на Київ FM. Отже, друзі, вітаємо вас. Доброго раночку. 22 грудня у нас сьогодні п'ятниця. І, власне, в п'ятницю у нас традиційно є людина, є якийсь гість, з яким ми говоримо цілу годину. І оскільки у нас, власне, наближається Різдво, от дуже-дуже близько, то, звичайно, ми будемо говорити і про Різдво включно, але разом з тим будемо обговорювати і виставку, яка називається «Додому на Різдво. Світло українських традицій». А куратор цієї виставки – це Олексій Ананов. Окрім того, що він куратор виставки, він наш колега, журналіст і досить медійна особистість. Льоша, вітаємо. Вітаю, вітаю. Дуже радий. Спасибі за запрошення. Дуже радий бути тут і дуже люблю цю виставку і з роботи по ній, і з самого свята, і тому готовий проповідувати про неї довго. Отак, проповідувати. Я зізнаюсь, я була ініціатором того, аби запросити вас до студії, бо мені була дуже цікава ця традиційна складова. Цього року я вперше для себе вирішила прикрасити свій дім традиційними українськими прикрасами, такими як різдвяний павук і дідух. Дуже хочу, аби ви нашим слухачам детальніше розповіли про них. Зокрема, я в мережі зустрічала дуже багато легенд. Я думаю, ви як куратор виставки знаєте все ж таки більш канонічні історії, які пов'язані. Але от я, до речі, на днях буквально дізнався, що правильно казати таки не дідух, а дідух. Я ще зустрічала історію, що правильно говорити не павук, а павука. Мовляв, це була богиня, жінка. Але давай про все по порядку. Я про павука я взагалі не знаю, як це виглядає, бо дідух то відомо. Ти бо знаєш, як це виглядає, бо ти мені у Фейсбуці мою фотку мого павука лайкнув. А, от тепер я знаю, як це виглядає. Бачиш, бо я ж на фотки реагую, я ж ніколи не читаю дописи. Добре, давайте все по порядку. Так. Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, про цю виставку, як ви долучились до цього і як відбувалась взагалі робота, зібрання всіх цих артефактів і що представлено взагалі на виставці? Виставка починалася із такої фантазії, скажімо так, моєї колеги, неймовірної, натхненної, яскравої Марії Квітки. Ви знаєте, хто це? Це співачка, етнологиня, художниця із костюмів для кіно, вона багато працює. І, власне, переможниця «Голос України» 2022 року, мабуть, це найвідоміша така її постась. Але в неї якраз дуже такий великий академічний досвід і навчання, і робота в музеях, в етнологічних експедиціях по Україні. Вона була художницею з костюмів фільму «Памфір». І саме коли ми працювали уже рік тому над виставкою «Памфірова Маланка», був якийсь момент, ми от одягали манекени, ми їх носили по поверху, і так зупинилася Марія на парапеті у нас на балконі в українському домі, дивиться в цей велетенський атріум, а він дійсно великий, він от круглий цей отвір, який багатьом нагадує, наприклад, музей Гугенхайма в Нью-Йорку. От він там сягає в ширину 1.40 метрів і у висоту 1.40 метрів. Словом, це така серйозна історія. Ні, набрехав, не 40 в ширину. Окей, хай буде така нова легенда. Тому що з Різдвом дуже важко взагалі відокремити легенди від такої науково вивіреної правди, і тому буду трішки скочуватися і в одне, і в інше. І от зупинилася Марія там на балкончику, дивиться і каже: оце б вам тут повісити гігантських павуків. Власне, от з цих слів почалася історія цієї виставки, тому що ми запам'ятали. Перша розмова, мабуть, уже власне про цю виставку була десь у липні. Марія щойно повернулася із американського вояжу. Вона їздила на День Незалежності Америки, виступала там багато, розповідала про Україну, в тому числі ходила по музеях. Якось так заряджена прийшла, і ми: Марія, давай, вже час працювати. Звісно, завжди здається, що запрягаєш заздалегідь, а потім не вистачає часу щось доробляти, все робиться в останні моменти, але дуже так напружено, інтенсивно, але натхненно працювали ми останні півтора місяці, певно, над цією експозицією. І, власне, от вона почалася із павуків, але ми розуміли, що от за первинним задумом ми хотіли би репрезентувати привабливість, от таку мальовничість, яскравість традиції, яскраві барви, які можна принести в сьогодні. І не те, що їх треба приносити, що їх немає, вони є. Просто ось через експозицію можна показати, що в сьогоднішній день прийшло із традиції, і що вона фактично нікуди не зникала. Тобто вона якось вона стилізована, осучаснена вже, чи ні? Чи все ж таки там... Дивись, там є...
Якщо от прикладним чином говорити, є частина експонатів, мабуть, це відсотків 40-50, які із партнерської колекції, так би мовити, ми співпрацювали із музеєм, Національним музеєм народної архітектури і побуту України, пирогів знаменитий. І, можливо, для багатьох це такий сюрприз, але крім будинків старовинних, які, власне, у Пирогові зберігаються, як в музеї, просто неба, у них є ще шикарна абсолютно колекція побуту. Це кераміка, це одяг, це килими, це різноманітні прикраси. От по все це ми звернулися до них. А потім ми зрозуміли, що нам потрібна іще низка експонатів, які би ілюстрували різні речі. Ми стали шукати по приватних колекціонерах. До речі, залізли у власні фонди, і в Українському домі є фондова колекція. Він частково музей. Що цікаво про нього, що, ну, в принципі, будинок, ви знаєте, він 82-го року відкрився як музей Леніна. А за законом, українським про музейну справу, і це абсолютно правильно, все, що потрапило в музейний фонд, має зберігатися довічно, наскільки це можливо зберегти взагалі. І тому там є величезна колекція, більше 70 тисяч одиниць зберігання. Частина – це ленінські артефакти, не знаю, розписні вази там петриківські з портретами вождів, якісь подарункові там, не знаю, речі звіти до якогось з'їзду в дуже інкрустованих там металевих обкладинках з камінням або і що. І позбавитися їх не можна, бо це теж музей, до речі. Я думаю, це буде окрема виставка. Це потрібно вивчати. На основі цих речей варто показувати, варто деколонізувати нинішню культуру і варто показувати, як це було. Наприклад, як нині в Росії вибудовується фактично культ особи і така авторитарна держава. Це можна подивитися на прикладі такої колекції. Але не в цьому справа. Є інша частина колекції, що, наприклад, сучасне мистецтво, яке збиралося вже в час незалежності, що дарувалося, і є, дарувалося Українському дому, і є там така доволі пристойна, цікава колекція кераміки. Ми дістали звідти колекцію кераміки із Опішні, в першу чергу. Там і фабрика знаменита була українська, багато майстрів, які продовжували традицію. Звернулися до приватних колекціонерів. Колекція родини Ющенків. Це такі вже легенди, що Віктор Андрійович скуповує якусь українську старовину всюди, де тільки її зустрічає, по ярмарках, базарах, от просто все збирає собі. І колекція багатюща. Є одна, ну, якби методологічна, не стільки проблема, скільки завдання. І завдання, вочевидь, воно в майбутнє спрямоване. Не всі речі із його колекції, ну, дуже глибоко атрибутовані і вивчені. І це, ну, таке побажання, так би мовити, зрозуміло, що Віктор Ющенко – це не ціла держава, він не може, ну, собі найняти цілий штат наукових співробітників. Я думаю, що це з часом відбудеться. Вони опишуть, все вивчать дуже докладно. Але зараз от багато речей з його колекції дуже яскраво наповнили виставку. Але не тільки це. І ще кілька приватних колекцій. Старовинні ікони ми взяли у фундації Дукат. Ми попросили у Stedley Art Foundation. І там є роботи сучасних художників. І художниць от прямо нині творять, і якраз з павуків ми починали, ось такі дуже цікаві космічні конструкції. Це було одне з моїх запитань, хто і як створював цих величезних павуків. Бо я, знову ж таки, повторюсь, я робила цього року павука. Найбільшу частину його, ну, було досить складно зробити. Я коли побачила, я бачила тільки на відео і фото ці величезні павуки. Я не уявляю, як їх робили. Зараз все розповім. Тільки нагадайте мені ще потім один відсил, Яків Гніздовський. Український і американський, точніше навіть американський і український художник, який створив різдвяну листівку. Листівка є у нас в експозиції. Це для нас дуже важливий пункт. Вона прямо оригінальна? Вона зустрічає глядачів. Все розповім. Окей. Це буде таке новичке, але раз ми заговорили про павуків, ну, словом, ви зрозуміли, що традиція, що виставка, вона, ну, от намагається провести лінію між минулим часом, коли це народжувалося, а всі ці речі, ну, припустимо, ті ж павуки, це дуже глибоко дохристиянська історія. Ну, так, вони потім сполучилися вже з конкретними датами, з конкретними святами, але це дуже глибока і давня річ. І, до речі, от про павуку я не скажу, не ризикну так говорити. Ми, що цій виставці теж характерно, ви зрозуміли, вже колекцій багато, але багато взагалі різної співпраці. І, ну, мабуть, у нас таку от велику сторінку, планшет окремо і займають просто партнерства. Тому що ми співпрацювали із Суспільним, із записів Суспільного, з їхньої фондової колекції. У нас є музика, у нас є автентичні виконання. Із ансамблів, які
вивчають фольклор із записів їхніх фондових. У нас є співпраця, припустимо, із «Їжа культура». Олена Брайченко написала нам текст для залу, який присвячений їжі. Пікторіки, клуб ілюстраторів «Пікторік» намалювали нам стіл, власне, ці страви стилізували. Фешн-фотограф, ідеограф зробив абсолютно космічну зйомку страв. Тобто, от дуже-дуже багато різних людей долучалися, і одна із цих співпраць інституційних – це університет імені Шевченка, кафедра фольклористики Інституту філології. І, власне, от вони верифікували всі тексти, вони нам допомагали вивіряти, щоб чогось уже такого далекого від науки не потрапило в експозицію. Вони допомагали нам розставити акценти. І ось про павуки. Та? Тому зараз посилаюся на їхній авторитет, кажучи про ці речі. Павуки – це просто красива, вибаглива прикраса, в першу чергу, але для нас вона, ну от в цій давній традиції, це щось таке на кшталт ловця снів. Це просто чому павуки? Асоціація, мабуть, тому що це намережуване павутиння, схоже, не стільки на самого павука. Хоча, імовірно, у формах могло воно нагадувати якісь стилізації. Але вибачте, я додам, він особливо, коли він крутиться, а фішка ще ж павука в тому, що він невагомий, він зроблений з соломи і вважається гарним знаком, коли він крутиться. І він, коли крутиться, ці палички, вони так всі переплітаються між собою, дійсно нагадують таке мережево. Велетенські павуки у нас теж дійсно крутяться, але більше того, він іще і ось тут навіть, знаєте, мене не побили філологи-науковці по руках, не сказали, що я вже починаю якусь езотеричну маячню нести. Вважали, що він ніби забирає погане. Власне, тому його і спалювали на водохреща, іноді тримали до наступного Різдва, але все одно спалювали і робили новий. От, до речі, це те, про що я теж хотіла вас запитати, тому що я читала. Чи ви будете палити ваші? Мені було цікаво, коли я робила свій, от, зокрема, мені вже хотілося якоїсь традиційності в цих виробах, які я робила. І мені важливо було, коли його потрібно спалювати, чи його потрібно тримати цілий рік і на наступне Різдво робити новий, чи його потрібно спалювати. Дійсно, розумієте, звідки свідчення беруться? Вони записані з конкретних міст, містечок, сіл. Традиційна культура здебільшого – це те, що побутувало в сільській місцевості. Вони не так сильно комунікували між собою. Тобто села там на відстані 30-50 кілометрів вже могли мати абсолютно відокремлені традиції. Тому етнологи пишуть завжди, звідки вони записали абсолютно конкретний текст пісні, колядки, конкретний звичай. І багато речей, наприклад, навіть тексти колядок, деяких із тих, які у нас в експозиції, вони підписані, хто їх записав, в якій експедиції і в якому місці. От якщо такі дані є, їх обов'язково треба оприлюднювати. Кажучи про павуків, як мінімум, що про них відомо, і це записано якраз у розвідках, що були звичаї, що, припустимо, радили людям, які хворіють, сідати під павука, і радили вагітним жінкам сидіти під павуком. Тим, хто хворів, щоб вони одужували, а вагітним тим, щоб потім легше було народжувати. Тобто це було таке добре віщування. Крім того, дійсно вважалося гарним сигналом, якщо він крутився, і чим швидше крутився, тим буде, мовляв, щедріший рік, такий заможніший наступний. Є певний, Рима така схожа історія у інших народів, у балтійських народів. У Литві і Фінляндії є схожі конструкції, вони за принципом подібні, тому що це теж солома, теж виплітання із ниток із соломи. Конструкція трошечки інакшої форми, тобто вона не ромбоподібна, вона трішки більш ускладнена. Хоча в наші ромбові штуки, вони дуже складними можуть бути і в народній традиції, і в сучасній, тому що от художні роботи на третьому поверсі в Українському домі раджу знайти такий куточок, де Альони Шибунової зібрані ці павуки, зірки, я не знаю, там такі конструкції, наче це архітектура модернізму. Це правда, вони неймовірні. Мене дуже здивувало це і наштовхнуло на думку, що це десь як про вишивання, зокрема, це про майстерність, це про те, що павук може бути досить простим і традиційним у своєму вигляді, а може мати дуже складні варіації. Абсолютно. І от я коли на один із них дивлюся, для мене це київський бруталізм, це от щось із архітектури, 80-х, 70-х років, але воно сплетене із соломи, і раптом воно абсолютно інакше.
отже, були у балтійських народів поширені, вони називалися гіммелі, тобто гіммель небо, німецький цей корінь, та із германських мов. І там вони були просто таким добрим подарунком, віщуванням щастя, їх дарували на весілля, їх дарували на якісь свята. Ми вирішили, що у нас павуки мають бути великі. І оце серйозне завдання. Працювала над ними ціла команда таких телевізійно-кіношних постановників, і зробити такі конструкції виявилося непросто. Був проєкт із металу. Це все доволі важке. Воно повинно бути міцним, воно повинно бути гарно закріпленим, але і бюджет цього був дуже серйозний. Ми фантазували, це може бути пластик, як його оздоблювати. І потім в якийсь момент, якось от на таких спільних зборах, ми подумали, бамбук. Ну, це теж трава. Ну, здогадно, вона мала би бути просто трубкою. Як виявилося, ні. Ось ці великі бамбучини, такі палки довжиною по 2-3 метри, вони, на жаль, не мають наскрізного отвору, тому цілком дотриматися цієї технології, що через все пронизана одна нитка, нам не вдалося. Але те, що зараз висить в українському домі, ось ці конструкції, а вони, ну, прям серйозного розміру. Найбільший із них ширину має там до 8 метрів, а висоту до 12. Тобто це така дуже розтягнута. Так, це серйозна історія. Але в масштабах, в архітектурних масштабах українського дому, він не видається дуже великим. Це просто таке прозоре мережево. Ну, він дійсно, як кожен павук, він прозорий. І, що цікаво, навіть у такому розмірі він крутиться. Ну, тобто ці от речі все одно постійно рухаються. Він крутиться якось примусово? Чи це якісь сили на нього рухи впливають? Повітря, рухи повітря, ну, якісь мінімальні вібрації, ходить метро, не знаю, працює вентиляція. І все це дійсно приводить його у рух. Ми хочемо думати, що це гарні віщування. Просто так, що це наші флюїди, і тому ми розповідаємо нашим відвідувачам, що під павуками треба обов'язково постояти, і тоді у вас все буде добре. Обніматися, цілуватися. Я додам, теж в своїх дослідженнях я зустрічала те, що гарним знаком вважалось зачепити ненароком павука, це теж як на удачу, на щастя. І мене зачарувала теж історія взагалі, що це було зроблено з соломи, так? Що це матеріал, який був в кожного в хаті, і, зокрема, який брався, ну, з землі, яку обробляли ці люди, і те, що це було особливе місце в хаті, куди павук підвішувався. Розкажіть ви детальніше про це. Місце це було сволок, тобто центральна балка, на якій трималася стеля у хаті. І те, що його чіпляли, ну це зовсім не дивно, бо все ж таки, ну, знаєте, люди не були надто сильно багаті, і побудувати з 5-метровою стелею хату, от наскільки заробили грошей, настільки і було, і тому доводилося там пригинатися десь, заходячи у двері, або що те й тепло не хотілося втрачати. Це було все досить низько, і це було десь на рівні реально руху людей, тому головою, плечем, спиною могли зачіпати. Але ну, тим от цікаві... вам, до речі, і рух, щоб він рухався. Тим пройшли цікавіше повз, було, і мені здається, що ну, це прекрасна розвага. Ну, сьогодні ми любимо, знаєте, зависнути під щось, дивитися, як тече вода, горить вогонь, ну, так. Хто-небудь можна працює, дивитись на павука. Як крутиться павук. Так. Так, і ще там, здається, є історія про те, що він має якусь космологічну символіку, так? Тобто, що це теж про створення світу і уявлення, давні уявлення українців про космос. І він ще має значення такого предка. Предка і тяглість оцих поколінь, так? Угу. Вам слово є, про це. Є такий момент. Отут я не ризикну сказати, чи із тяглістю поколінь це цілком наукове, чи це така новітня міфологія. Я теж зустрічався у текстах, що різного розміру ось ці кубики, які нанизуються на нитки, що вони можуть означати різні покоління. І зазвичай, ну, в одному виробі, в одній такій конструкції могло бути три розміра, і, ймовірно, це могло би корелюватися із тим, що в одному домі могли жити три покоління. Ну, тобто, часто батьки, там, припустимо, діда або баба, хто був живий в 19 столітті, це не настільки поширена була історія, тому що люди, на жаль, просто досить рано помирали. І діти, і ось ці три покоління могли бути означені. Але те, що павук є символом уявлення, ну, стилізованого такого уявлення про космічну гармонію, про світобудову, тому що він
розрахований арифметично, так? І він так зроблений, що всі ці частини не чіпляються одна за іншу. Вони рухаються фактично автономно і дуже гарно припасовані одна до іншого. І це, ну, правда, таке уявлення про космічну гармонію. От він левітує, він на дуже ниткій, легкій нитці, він майже невагомий. І тим більше, от уявіть собі, в хаті, ну, трішки вище від голови був цей сволок, була вже стеля. От перед тобою висить така конструкція, яка, ну, мабуть, от може нам сьогоднішнім нагадувати планети, зірку, Сатурн із кільцями, от щось подібне, так? І в українському домі, до речі, кажучи, ви коли дивитеся на них із галереї, із другого, із третього поверху, у нас він третій, але це другий, перший балкон, так? Це другий поверх будинку, де основна експозиція розміщена, ви уже на висоті цього павука, тобто ви всередині нього, ви ніби на висоті цих зірок, ви дивитеся із позиції Бога на світ, трішки Бога. І, ну, це ж особливі дні, це правда Різдво, це оцей коловорот. Для тих, для кого значення Різдва і свята в першу чергу релігійне, це той час, коли рятівник світу прийшов у цей світ, він втілився людиною. Для того, хто хоче згадати ще давніші традиції, це той час, коли світ помирає і народжується, коли темрява уже стає максимальною, так, із того, що є, і от день вперше стає довшим, тобто вперше з'являється надія, і ви ніби, ну, от біля початку часів, та ви ніби знову дивитеся на цей космос, який зараз стане більшим, кращим, гармонійнішим, ну, тобто, мені здається, це просто красиво. Так, що тут додавати? Це супер красиво, і мені дуже цікаво слухати, зокрема, наскільки наша традиція є логічною, і вона перетікає одне з одного. Я вам перед ефіром говорила, що вчора я була на концерті гурту «Пиріг і батіг», і в другій частині цього концерту музиканти грали колядки, це були теж їхні дослідження, і вони почали з новіших і йшли так до архаїчних. Угу. І остання колядка, якою вони закривали цей вечір, була, зокрема, там був приспів, який співав весь зал: «Радуйтесь, люди, світ народився». Тобто теж люди говорили про те, про народження світу, і там були слова про трьох птахів, які прилетіли створити цей світ, і теж згадувалось про павутиння. І це мені теж нагадало павука. Тобто ця традиція видається мені дуже такою логічною, дуже взаємопов'язаною. І, зокрема, як українцям вдалося це імплементувати в християнство і поєднати це все зараз. Це вдалося, і ось це цікаво, знаєте, це як намисто. От воно нанизане на нитку. І нитка традиції, ми обговорювали з кураторською групою, коли готували виставку. Про кураторів зараз скажу. Доземний уклін, любов і все, що тільки можливо, їм адресовано, моїм колегам. Багато таких речей, які могли би стати гаслами. Їх дійсно виявилось достатньо багато, і вони конкурували із собою. Не всі із них опинилися в експозиції, але в кураторському тексті так. І от одна із важливих дуже думок – це те, що традиція – як така, от для нас українська традиція, в різних речах, для когось в тому, що саме такий борщ там варять у сім'ї, для когось у згадці, що син Божий народився, для когось у згадці, що світ новий народився. Але оця українська традиція, вона дожила до нашого часу, ну, як мінімум, за останні кілька століть наших непростих взаємин із Росією, із Російською імперією. Ні в той час це не змогли, ну, тобто там в 18-19 якось задушити, ні в 20 столітті, коли існували, наприклад, заборони на вихід релігійних якихось відзначань, релігійного обряду за межі церкви. Ну, тобто, от всередині церкви можна було і ще щось, так? Це теж переслідувалося, це теж контролювалося КДБ, всюди були якісь там свої очі, які записували і брали на олівець імена, хто куди прийшов, чому і так далі. Але всередині церкви це ще можна було. А от виходити на вулицю уже не можна було. І я тут скажу як ілюстрацію, історію, яку ми описуємо в частині, присвяченої трисвічникам. Вони походять в першу чергу із Покуття і Гуцульщини. Саме там вони були поширені, в цьому саме специфічному обряді. Їх використовували більше не на Різдво. І з Різдвом, так, щоб по-чесному бути методологічно чистим, їх пов'язує, ну, чи не єдиний текст колядки, де йдеться про
стрійцю, яка горить на вербі і от спускається на землю і приходить свято. Але це колядка, тобто це з Різдвом пов'язане. Врешті ж уже от трисвічник – це водохрещі. І це обряд освячення води, це богоявлення, коли Ісус хрещається в ріці Йордані, і освячуються води, як такі, в принципі, всюди. І от він використовувався в обряді, коли саме з трисвічниками господарі, газди, ішли до водойм, до ставків, до гірських річок. І от після того, як занурював свій великий церковний трисвічник, священник у воду, освячуючи воду, газди всі теж гасили у воді трисвічники, які принесли з дому, і запалювали заново свічки від церковної свічі, таким чином освятивши воду і взявши святий вогонь до себе додому. Але ось в той до радянського часу, ну для цих земель до 39-го року, цей обряд побутував, а потім на нього прийшла заборона. І тому виходить от спогад про трисвічник залишився, але в абсолютно живій традиції, яка була на вулицях, він, ну, фактично зник, так, от в цій формі. Тобто їх намагалися перервати, але вони не перервалися, і кожного разу от все тільки ставала можливість, все розквітало, все заново народжувалося. Іноді це було вторинне поширення, як кажуть етнологи. Тобто щось вичитали у книжках, почули в радіопрограмах, на телебаченні, що там, не знаю, треба класти часник під скатертину на стіл, і от кладуть собі. І тому зараз це такий ф'южн. Звичаї різних регіонів України змішуються, страви змішуються, але, ну, народна традиція, вона і жива тим, що вона постійно розвивається. І ось тут одну ще річ буквально, я скажу. Ми мусимо перерватися. Мусимо перерватися буквально на 3 хвилинки. У нас наступний випуск новин зараз о 10:30. І буквально ми після цього ми повернемось. Та, тому Кирило Бондаренко, передаємо слово. І зараз новини в ефірі «Київ Morning Show». Слухай Київ. 98. Новини Києва. Вітаю, у студії Кирило Бондаренко. Далі новини коротко. У Нікополі на Дніпропетровщині до 2 зросла кількість поранених внаслідок учорашнього артобстрілу росіян. По допомогу з осколковими звернувся 62-річний чоловік з Марганецької громади. Раніше було відомо про 2 загиблих. Додам, що окупанти били з важкої артилерії. Пошкоджені 4 приватні оселі та 3 господарські споруди. Зачепило лінію електропередачі. Президент Володимир Зеленський підписав закон про спрощення правил ввезення гуманітарної допомоги. Про це йдеться у картці законопроєкту на сайті Верховної Ради. Додам, що папери законодавчо закріплюють запровадження електронної системи обліку гуманітарної допомоги. Крім того, закон розширює перелік отримувачів гуманітарної допомоги. І на сам кінець. Міністр оборони Рустем Умєров закликав французькі оборонні компанії спільно виробляти зброю в Україні та заявив, що країна готова закуповувати озброєння у французьких виробників напряму. Нагадаю, напередодні президент Франції Еммануель Макрон запевнив у продовженні підтримки України у наступному році на усіх напрямах. А на цьому в мене поки що усі новини. Наступний випуск об 11:00. Слухай Київ. Київ. ФМ. Реклама на Київ ФМ. Новорічні подарунки від фітнес-клубів «Спортлайф». Молоді – лише за 499 гривень на місяць. Пенсіонерам – суперзнижки. Дітям – у подарунок. Друзям – 2 місяці безкоштовно. Та можливість кожному виграти абонемент на рік. Акція діє з 21 до 31 грудня 2023 року. Деталі за телефоном 044-222-4222. Дзвінки за тарифами вашого оператора зв'язку. Телефон рекламної служби 067-298-2298. Янголи спорту. Янголи спорту. Пам'ятаємо їхні імена. Сильний, мужній, красивий чоловік. Пауерліфтер та кандидат у майстри спорту Ігор Бондарчук віддав своє життя, захищаючи Україну. Він усього з себе віддавав у улюбленій справі та мріяв про велике спортивне майбутнє. Ігор був випускником Вінницького коледжу мистецтв імені Леонтовича та Національної академії внутрішніх справ. Будучи старшим лейтенантом поліції, разом зі своїми побратимами, вінницькими поліцейськими підрозділу особливого призначення КОРД, чоловік з перших днів захищав нашу країну на передовій.
попри всі складнощі війни, він проходив їх з легкістю та спортивним запалом. Але в один день все змінилось. І внаслідок ворожого обстрілу Ігор отримав поранення, несумісні з життям. Це сталося неподалік Запоріжжя. Російські окупанти залишили дружину та доньку Ігоря без батька та чоловіка. Вічна слава герою! Янголи спорту. Янголи спорту. Пам'ятаємо їхні імена. Київ Морнінг Шоу. Друзі, ми повертаємось. Це Київ Морнінг Шоу. І в цій частині нашого ефіру ми говоримо про Різдво, про традиційне українське Різдво з Олексієм Ананновим, куратором виставки «Додому на Різдво» світлоукраїнської традиції, яка зараз проходить в Українському домі. І я от нагадала про назву. Ви говорили про те, що у вас з колегами вирувало багато гасел в обговоренні. Як зупинилися на цій назві? Ага. Чому «Додому на Різдво»? Ми залишили цю назву, скажімо так. Вона з'явилася раніше, і у 2019-20-му, це були ось ті, той період новорічно-різдвяний, в Українському домі вже був проєкт, який називався «Додому на Різдво». І, в принципі, це, ну, ніби цілком логічно, тому що український дім і образ дому як такого, він для нас важливий, він дуже характерний для самого Різдва. Цього року, ну, про це важко, боляче говорити, і багато хто не може повернутися додому на Різдво, багато хто не може приїхати. В першу чергу це військові, які воюють, і це ті, ну не знаю, маріупольці, припустимо, так, хто це ті, хто поїхали, хто тікали із зони бойових дій, хто змушені були переїхати. І ми ось цим посилом зараз ми хочемо, ну, дати оцей світлий сигнал якийсь, чи що, що спільний дім існує, що спільний дім – це не тільки стіни, що спільний дім – це ваші близькі, але спільний дім – це і ширше коло людей, які чимось об'єднані. Для України зараз, і це одне з наших інституційних завдань, як культурної інституції Українського дому, от пошук ідентифікації, якісь межі ідентичності української зараз, що об'єднує нас сьогодні. Дійсно об'єднує абсолютно всіх різних політичних, там, не знаю, спрямувань, різних вподобань, хто цікавиться сучасною культурою, давнішим, або що, от це важливо мати якісь точки дотику спільного. І от зараз виходить, що ця традиція – це дійсно одна із таких точок дотику. І тому ми назвали це «Додому на Різдво» як, ну не знаю, як певне побажання, як символ того, що всі ми до цього теплого дому матимемо, як мінімум, змогу повернутися, але певний, ну, певний теплий куточок, куди можна прийти, зараз є у вас у Києві. Але він не один. І це одна із речей, на яких я хотів би наголосити, що цьогоріч Різдво тотальне в Україні. Ну, так склалося, і мені здається, що зараз я, звісно, можу більше говорити про Київ, тому що тут я бачу, що реалізується і як, але це, думаю, характерно не тільки для Києва. У нас, як мінімум, є уже три великих виставкових проекти, які присвячені Різдву. Один із них – Музей історії Києва. Це так само колекція Музею народної архітектури і побуту Пирогова, міжмузейна співпраця. І ми показуємо фактично частини однієї колекції, і Музей історії Києва, і Український дім, тому що ми один і інший музей співпрацюємо із Пироговим. Український дім представляє велику виставку, і у Києві на вокзалі Павло Гудімо, Вікторія Гресь відомі своїми яскравими Стасінавич Євген теж дотичний до цієї виставки. Відомі своїми дуже яскравими популяризаторськими проектами. Вони теж зробили проект, присвячений Різдву. Він, я не встиг його ще подивитися, але я вчора бачила у друзів вже в інстаграмі ці відео. Ну, він лише вчора стартував. Так, але ну це теж про масштаби і я вже можу сказати, що це про якість. Мене дуже сильно потішило, що це видно роботу не на колінці. Ну, професіонали доклались. У них дійсно прекрасна історія. Вав Юкрейн, музей новин, те
над чим займалася, наприклад, піар-агенція Вікторії Гресь, це були абсолютно класні проекти, чудові проекти. І зараз вона саме та людина, одна із тих людей, хто рухає United 24, хто займається репрезентацією України за кордоном. Тому вони вміють, вони знають як, і вони роблять це дійсно круто і від щирого серця. Так от, повертаючись до того, що різні організатори, різні організації, це все готувалося не один день, як ви розумієте. Тобто давно уже вирішили, що зараз треба зробити це. І хтось може сказати, ну знаєте, от іноді ми чуємо, не знаю, від журналістів, припустимо, які на різні прес-конференції приїздять і кажуть, о Боже, ми вже і тут бачили. От всі разом вирішили робити Різдво, це свідчить, що всі відчули одне й те ж, що справді існує, от цього року існує серйозний суспільний запит на це. Всі відчули, що це необхідно. І мені, правда, дуже радісно, що це Різдво виявилося тотальне. Воно де по-різному презентовано. В музеї історії Києва це така ціла, ну от хатина зібрана, так? Це разом стіл, рушники, килими. А в українському домі це от розділено на різні елементи. У нас, якщо килими, то це 12 килимів із різних регіонів. Якщо кераміка, то це кераміка змішана із різних локацій, різного часу. І тут одночасно можна побачити волинську, черкаську, якусь там карпатську. І побачити, що їх ріднить, що їх відрізняє, і наскільки багатюща традиції, і водночас це наскільки нам говорить вона про те, які ми різні, але в той час, які ми об'єднані. Так. І повертаючись до кураторів, тут я просто боюсь, що не встигну сказати, а це золоті люди, які це все вигадували, робили руками. Я вже згадував про Марію Квітку, із чиєї ідеї це починалося. Із ідеї саме естетизувати ось цю традицію, щоб було, от можна закохатися, щоб хотілося мати це вдома. Це теж дуже важливо. І зробити собі ось таку ж красиву річ. Або, ну, навіть упізнати і сказати, о, таке є у моєї бабусі, а ось така тарілка є, а чому я нею не користуюся. І хто прийде в український дім, той, ну, от не обмине цього. У нас є, ну, їх не дуже багато, але певний набір народних костюмів. Вони із Пирогова походять, тобто це історичні костюми. Це щонайменше середина тире початок ХХ століття, але є й давніші елементи. Це прям глибока етніка. Марія Квітка, яка займається народним одягом, народними строями, вона одягла це на сучасні манекени, і вона це так розставила, що ти бачиш перед собою просто фешн-шоу. І ти розумієш, о Боже, що ця цумівська якась там, не знаю, чи Хьоратса, там, лондонського вітрина робить тут? Невже це український костюм? Це правда, от важливо помітити, що це може бути сьогодні, побачити, що це дуже яскраво і красиво. Наприклад, от в одному із, ну там така свитка жіноча, і от вона зібрана тут на спині, тканина зібрана. І от в місцях, де це зібрано, на темно-коричневій тканині, вовняній, товстій, вишиті такі червоні сердечка. От сходиться тканина, ну там така виточка, і раптом на ній оцей ряд червоних сердечок. І Марія прям спеціально повертає цю жінку до нас спиною, цей костюм, щоб ми побачили цей елемент. Ну це ж правда круто, і мені, ну, я люблю це помічати, мені дуже хочеться, щоб це помічали наші відвідувачі і просто роздивлялися в подробицях от ці всі історії. Марина Сенчило, іще одна колега, теж етнологиня, яка багато років курує різні етнічні заходи, і вона настільки цим захоплена, що вона відкрила свою етнічно-сучасну крамницю «Мрії Марії». І от ми співпрацювали з нею, з цією крамницею, багато чого, до речі, кажучи, із власної асортименту цієї крамниці і робіт інших сучасних художників-майстрів, традиційних художників-майстрів можна купити у різдвяній крамничці прямо в українському домі. Зараз теж таким до різдвяного вибуху належали ярмарки в музеї Гончара, на Кураж-базарі, Київнес був присвячений теж Різдву. І от частина подібних речей зібрана зараз у нас. Ми дуже вдячні, що це є, раді, що можна запропонувати це відвідувачам. І от Марина нас консультувала, вела таку лінію свят народних, іконописної традиції, текстильної традиції. І тому ми зверталися до неї по подібній консультації. Я і моя колега Аліса Грішанова, колега із українського дому, ми
вибудовували експозицію, щоб глядач міг пройти певну історію, щоб от вся подорож експозицією була наповнена різними враженнями, і тому різні зали відмінні між собою, тому щось, припустимо, колядки, це абсолютний мінімалізм. Ти заходиш майже у порожню кімнату, але оцей космізм народження світу, про що ви сказали, там трішки присутній. Такий космос із їжею, припустимо, теж дуже мінімалістично вирішений. Або ти потім виходиш в інший зал і тонеш у безлічі деталей різьблення дерев'яного, вишивок, вириванок, мальовок. Таке українське Різдво. Я хочу для наших слухачів підсвітити на скільки масштабна робота була проведена у підготовці до цієї виставки, зокрема, і що це не про поверхове розуміння традицій і історії. Тому щиро закликаю і сама обіцяю сходити нарешті, бо дуже мені направду цікаво. Я бачила тільки в соцмережах відео і фото, але навіть цей матеріал мене дуже сильно зачарував. У нас ще є трошки часу, ми поговорили про такі основні атрибути, ми згадали павука, ми згадали цей трисвічник, який, як виявляється, не є типовим для Різдва, а більше для Водохреща, не можемо оминути дідуха. Бо я думав, що дідух – це взагалі походження від павука, але кажуть, що це абсолютно різна історія. Це абсолютно це різні вироби. Павука? Ну, не син, скажімо. Або павуки. Знаєш, просто кому було ліньки робити павука великого, вони просто подумали, а давай от скрутимо, і так трошечки буде легше, це простіше, умовно. Дещо різні історії, але дідух – це... Те, що сьогодні, могло би, якщо би ви хотіли, це не заклик, не обов'язково робити саме так, але це те, що могло би замінити ялинку, як такий головний символ різдвяно-новорічних святкувань. Дивіться, хоча ялинку я теж люблю, але ялинка має таке західноєвропейське походження, це теж дуже давня історія, Йоль, оце святкування кельтське, таке зовсім, до раннього середньовіччя треба відносити, або, можливо, і до іще давнішого часу. З дідухом це наша глибоко українська, землеробська така традиція, давня. Це, мабуть, ще до того, коли слово українське з'явилося, все починалося. Дідух – це фактично такий перший щедрий сніп. Чи останній сніп. Іноді кажуть і так, і інакше, що це от дарунок, найкращий дарунок поля, ніби він символізує оцей дух поля, його зберігають як щедру таку річ, і приносять теж, його вносять у дім, вносять саме на різдвяні святкування, він на покуті стоїть, він не на столі, але отут от під іконами, він проводить всі свята разом із сім'єю, і він так само зникає. Це дуже характерно слова, які Паша Ар'є написав їх в своїй п'єсі «На початку, наприкінці часів». Якщо дивилися, пам'ятаєте, словом, що може бути час лінійний, а може бути жити по колу. І в традиційній культурі, звісно, живуть по колу. Світ не розвивається, а світ крутиться. І він весь час іде за календарем, і весь час іде він від Різдва до Різдва. І тому на наступний рік обов'язково народиться нове зерно, буде новий дідух. А тепер, після того, як він уже дожив до Різдва, як він побув цим символом, він спалюється. І це спалення – це трішки рудимент такої жертви. Ніби жертва, цей фіміам, дим підіймається. Це теж наше язичницьке коріння. Щось подібне. З іншого боку, це ніби як, фінал цих святкувань, особливо за календарем нинішнім. Ми розуміємо, що іще шмат зими попереду доволі довго, і ще треба пережити половину чи майже цілий січень і цілий лютий, а це сльота, і холод, і може бути різне. За календарем юліанським трошки легше нам було, тому що у нас на 2 тижні пізніше ці свята, і на 2 тижні коротше шмат депресивної зими попереду. Давайте так, ще раніше ми Новий рік і умовне Різдво відзначали взагалі весною. Але от це кінець цих свят. Кінець від Романа до Йордана цього періоду, це ніби як прощання із зимою. Так? Тобто от всі ці спалювання дідуха, а потім іще масляна і ще нові спалювання, це ніби ми вже зігріли, освітили зиму, ми вже підігріли весну, ми вже її закликаємо, ми вже її чекаємо. І значить, оці всі старі символи, ми їм вже подякували, вони своє відслужили, вони димом пішли до прабатьків десь. На наступний рік, значить, прабатьки мають нам допомогти народити нові щедроти від землі і від поля.
До речі, з приводу цього колообігу я теж досліджувала історію, ну, на своєму рівні досліджувала. І перед спалюванням обов'язково діставали зерно. І цим же зерном засіювалось поле. І це ще більше говорить про цей колообіг, коли ми з найкращого зерна, яке ставимо як оберіг, потім цим же зерном і засіваємо. Дідух має також і символічне значення. Тут вже точно він символізує предка, правда? Так. Ну, навіть назва його от така – дід. І... Від... Ну, да, від діда. І є одна із, один із таких пунктів, він зі скутею пов'язаний, або от з цими такими особливими ритуальними вечерями українськими. Я знаю, що їх три, має три куті, але от зараз, коли починаю називати, то чомусь я гублю одну із них в будь-якому разі. Ну, є голодна. Ну, от пісна кутя перед Різдвом, так, за новим календарем, ну, тобто за Григоріанським, так, або новоюліанським календарем. Це зовсім скоро, це вечір 24 грудня. Святвечір, да, 24 грудня. Це пісна кутя, там немає скоромного на столі, рослинного походження фактично все. Потім ми готуємо ще раз кутю перед Василем, і ще раз їдять, і перед водохрещами. Є от перед це водохрещами. Те, що називається, дивись, перед Василем, це щедрий, те, що називається вечір. Щедрий вечір, так. І вона має бути так щедра кутя. І от там має бути все вже. Ну, принаймні, це те, що я знаю, те, що розказували мені і родичі, і в родині дружини. І потім, дійсно, є ще одна перед Йорданом, перед водохрещем. І але... це голодна кутя. Ось та особливо скромна. Можливо, можливо. От я теж бачу, я пам'ятаю, що є пісна щедра, а от я думав завжди, що пісна і голодна – це плюс-мінус одна, але так, їх дійсно три. Але от саме тут, коли ми згадували про предків, є один звичай продування лави, навіть не один. По-перше, в цей момент, і це от трішки такої вже загальної міфології, тому що, ну, ніби дуже чітко саме це не зафіксовано, але це зимовий період, коли ніч... Темряви багато, ніч довга, і межа між світами стає особливо тонкою, і в цей момент от духи предків, вони можуть приходити в наш світ, вони, власне, і приходять. І коли ми говоримо про Маланку, про Василя, про ось той вже новорічний обряд, всі ці перелицювання, маски, те, що Сухолий Кисовчук показував у Памфірі, і те, що ми показували на виставці, це, по суті, і є, ну, звернення до предків. Тому що маланкарі, які до вас приходять в образі діда і баби, маски так і називаються, дід і баба, в дуже сухому залишку це ваші предки, які прийшли до вас принести вам або, ну, от, навіщувати вам хороший рік. І саме тому, коли ви даєте якісь гроші колядникам, маланкарям, ви не просто обдаровуєте дітей, тому що так прийнято. Ви, по суті, ну, ніби платите цим, жертву даєте цим своїм предкам, які до вас прийшли в масках, от цими маленькими дітьми, але в старечих масках. І дякуєте їм за те, що ті захищають вас, і просите їх захищати вас у новому році. І ось це дуже якийсь красивий такий і обряд, і сама ідея, але до цих предків звертають нас, припустимо, ми залишаємо ложки в куті для того, щоб могли поїсти. В інших варіаціях ложки і посуд не миються, щоб душі могли полизати. О, це продувається... таке є. Продувається лава, щоб, не дай Боже, не сісти на душу, яка прийшла до вас, на душу цього предка. І тому ось цей зв'язок з родиною, про що ми вже згадували, та, що у павуку є різні ці частинки, рід тримає вас, рід є вашою силою. І це той момент, коли, ну, ніби підкреслюється, відчувається особливим чином ось цей зв'язок із родом. І, зокрема, повертаючись до дідуха, я теж знаю, що майстрині, які його виготовляють, він виготовляється з таких як маленьких букетиків і виготовляється в, ну, тобто, в... Допоможи мені, забула слово, такою структурою, каскадом. Так, так. Тобто теж така тяглість від найстаршого до інших поколінь. І теж з думкою про покоління, про єдність, цю дуже символічні штуки. Ви знаєте, от ще одна річ. Зараз, ну, особливо, коли наш календар дещо відрізнявся, ще на два тижні. І тому людям, які, припустимо, потрапляли десь у Європу,
і бачили, що всі магазини, супермаркети, реклами починають кричати про різдвяні святкування ще з листопада, ну, якось ми всі, і я, зокрема, говорив, о, Господи, це вже? Треба ще, вже? Так, уже так скоро, і ще стільки всього треба зробити, а ви вже тільки про Різдво. Тепер ми розуміємо, що воно на 2 тижні швидше, і тому вже, можливо, про це варто говорити, але в народній традиції теж є певного роду ось ця реклама або підготовка, підготовка до Різдва. І це період вечорниць, і це період взагалі зимових святкувань. Від Романа до Йордана, продовження цього є багато, сучасних, давніх, яких завгодно, але в будь-якому разі це період зимових святкувань і, ну, не стільки, власне, там, не знаю, святкувань за стіль, скільки соціалізації, моменту, коли люди зустрічалися. Чому? Наша все ж таки культура традиційна, принаймні, вона сільськогосподарська. До Романа зараз це фактично середина листопада. От до цього моменту польові роботи основні вже закінчені, городи поле прибрані, вже худоба в стайні. Ну так, її треба доглядати, але от зовнішні роботи вже в основному завершені. А після, ну, трішки пізніше, мабуть, все ж таки це лютий, а не середина січня, але от там вже треба думати про новий врожай і нові роботи готуватися. А це період, коли, ну, ви залишаєтеся вдома на вулиці, стужа, погода не дуже підхожа, і є час, і період, коли, наприклад, молодь соціалізувалася, відбувалися вечорниці, відбувалися зустрічі, винаймалася хата у вдови, і от в цій хаті збиралися дівчата-хлопці, вони знайомилися, вони, о Боже, навіть були у них перші, ну, в лапках, скажімо, сексуальні практики, тому що я от не читав такого тексту, щоб прям це було розписано, і вдова, по суті, була гарантом того, що близькості не буде, але навіть в деяких регіонах вони залишалися ночувати разом. Так, тобто вони там це одягнуті, могли бути поруч, вони могли спати, але це така своєрідна репетиція знайомства із тим, яким може бути і буде життя згодом. А це той час, коли дівчата ворожили на майбутніх своїх суджених. Це той час, коли хлопці бешкетували. Наприклад, на Андрія було, ну, просто дозволено їм робити що завгодно із господарствами тих батьків, хто там не пускав дівчину гуляти, або не дозволив одружитися, або що можна було викинути воза на клуні, можна було зняти ворота. І мене чоловік був супер здивований, коли дізнався про цю історію, що ворота знімали на Андрія. І у нас тому в експозиції, зверніть увагу на воза українського. Це віз із колекції Віктора Ющенка якраз. І ми його, ну, майже перевернули. Це і є такий символ бешкетів хлопчачих, от парубоцьких в цей момент. Але свят доволі багато. І в цей час є, ну, як мінімум, от ми для себе в цьому календарі виділили 16. З ними пов'язані окремі, ну, свої звичаї, з ними пов'язані окремі примовки, якісь приказки, і в основному вони присвячені святим. Тому ми склали такий календар. В одному із залів, по-перше, ми пояснюємо, практично що адвент календар. Ну, так, ми пояснюємо, чому Різдво ми тепер святкуємо 25-го, а не 7-го, і це, ну, політичний жест своєрідний, не всі до кінця розібралися, розуміють, і в будь-якому разі це не зайве. Зрозуміло, що і 7-го числа не гріх теж посвяткувати, і багато людей, хто будуть шанувати цю традицію. І ми намагаємося розповісти про всі свята від Романа до Йордана. Виділяємо для себе 16 пунктів на цій дорозі і ілюструємо їх або іконами, або якимись речами побутовими, які асоціюються з цим днем. І тому там є ікони із колекції Пирогова, музею пирогів, із приватних колекцій. Там є свята Катерина, там є свята Варвара, яку дуже шанували. І мощі якої, до речі, ще в Києві, у Володимирському соборі. І от там багато ворожать протягом святок, так, дівчата на майбутню долю щасливо. От до Варвари несли якісь вотиви, подарунки, щоб вона там допомогла знайти судженого і щасливий шлюб. Зрозуміло, дуже багато ікон Миколая. Його дуже шанували і любили. Ікони присвячені Різдву, ікони присвячені Василю. А це не дуже часто зустрічається, таких ікон не сильно багато, але абсолютно шикарна барокова ікона є в колекції музею народної архітектури і побуту, і ми її показуємо. Але є, припустимо, рахівниці на Наума. Починався навчальний рік
от в традиції, mm-hmm. в церковно-парафіяльних школах, ну, тому що вже все зробили, і дійсно період такого умовного відпочинку, більше часу можна зібратися і присвятити час вивченню математики, і тому у нас рахівниці висять в цьому місці. Ми показуємо калиту, спеціально нам майстри спекли цю калиту, якою вона була, прикрашена різним зерном. Анну символізують санчата, тому що прийшла Анна, сідай у сани. Це був дуже морозний період. Ну, от таким чином ми зібрали цей календар, ну і намагаємося пояснити, що це темний, але водночас радісний і світлий по-своєму період року, який освітлюють люди самі собі. І тому нам радісно, коли глядачі, відвідувачі приходять в український дім і собою трішки осявають. Тому, друзі, от бачите, ми говоримо про виставку, яка, власне, з 15 вже грудня працює в українському домі. Я все правильно кажу? Правильно. Ні, не помиляюся. І буде до 21-го. Працювати ще до 21 січня. О, до 21 маєте січня. Час. Тому маєте час, бачите, ще попереду трошки менше місяця, тому обов'язково завітайте на виставку «Додому на Різдво». Все правильно? Теж нічого не сплутав, все добре. Отже, ну і тим більше, що, бачите, про кожен експонат можна довго говорити. Все це наша традиція, ми маємо її вивчати, маємо знати, аби що робити, аби об'єднуватися заради перемоги. Дякуємо тобі, дякуємо за те, що завітав. Олексія Нанов, куратор виставки «Додому на Різдво» світло-української традиції, був сьогодні з нами в студії. Дуже вам дякую за неймовірно цікаву розмову і сподіваюсь, що наші слухачі знайдуть час відвідати цю виставку. Дякую. Ну, а ми кажемо так само дякуємо і вам за увагу. За цей тиждень почуємося в понеділок в традиційному складі «Київ Монінг Шоу». Вже буде Сергій Неретін. Я думаю, Іра Ганах так само до нас приєднається, якщо захоче, звичайно. А зараз передаємо слово Кирилу Бондаренко з черговою порцією новин. Гарних вихідних, почуємось. Па-па. Слухай Київ.